Борщовий набір не аби як спустошить гаманець. У жовтні українські овочі безпрецедентно подорожчали. За місяць ця група виросла у ціні в 1,5 рази. Про це йдеться у матеріалі «Економічної правди». Дані про зростання вартості фіксують не лише профільні експерти, але й Мінекономрозвитку і Держстат. Якщо із 30 вересня по 30 жовтня ціна на картоплю зросла на 3,18%, то морква здорожчала майже на 45%. А от лідирує у антирейтингу цибуля. Це єдиний овоч, вартість якого за останній місяць підвищилася більш ніж удвічі. На Івано-Франківщині цей показник сягнув 78,8%. А за словами експертів, аномальний ріст цін на сезонні овочі викликали як сильна посуха влітку, так і спекуляції. І зниження наразі чекати не варто.